розриваємося тут на частини, не знаючи, де вони, що з ними і чи живі взагалі. 20 місяців хмельничанка Олеся чекає на визволення з російського полону сина і чоловіка. Вони розповіла морські прикордонники, оборонці Маріуполя. Півтора року жінка щоп'ятниці приходить на акцію «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому. Я рахую, що це дуже важливо. По-перше, нас люди чують, влада чує, світ чує. Ми намагаємося достукатись до таких організацій, як «Червоний хрест», як ООН, щоб вони могли робили все можливе і неможливе для того, щоб звільнити наших оборонців і щоб принаймні їхнє перебування було легшим. Сюди приходять на цей майданчик матері, дружини, доньки, бабусі, наречені, сестри. Приходять друзі, приходять куми і приходять волонтери. 50 українців стали учасниками сьогоднішньої акції, більшість із яких, зі слів її координаторки Лесі Стебло, рідні військовополонених і безвісти зниклих. Син Надії з Хмельницького району рік тому зник безвісти при виконанні бойового завдання на Донеччині. 12 грудня пішов на війну. Проклят. Чекаємо, чекаємо. Я знаю, що він живий, чекаємось. Не знаю, де, але я його чекаю. Ми всі чекаємо, що всі вернулися, що проклята війна кончилась. Надія пригадує, як спілкувалася з сином. Каже, що у нас все добре, мамо, не переживай, все добре. Ми приходимо сюди на цей майданчик, щоб попросити вас, шановні хмельничани, теж долучитися до нашої боротьби за життя кожного українського військового. Мене це особисто зачепило. Тому що в мене двоюрідний брат загинув півроку тому, і він з Азову. І мені дуже шкода, що люди забувають і нехтують, не підтримують так активно. Треба пам'ятати про те, що у нас війна, що треба допомагати, що треба боротися за те, щоб з полону хлопців повертали. Це 79-та акція, яку, зі слів її координаторки, організовують у Хмельницькому від 19 серпня 2022 року. Наступна запланована на 23 лютого. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.